кримінальне провадження, Мосійчуку довелося відмовитись від своїх мерських амбіцій. Він планував поборотися за крісло київського міського голови протягом цих місцевих виборів. Ну а тим часом на виборах застосовують перевірену політтехнологію з однаковими прізвищами та іменами. Серед кандидатів у мери та депутати міськради, облрад чимало клонів. Така технологія ефективна і законна. Політологи кажуть, так конкуренти відбирають голоси. Адже електорат може просто переплутати в бюлетені знайомого кандидата з його близнюком за прізвищем. Хоч не часто, але вдало таким чином вдається заплутати виборців на Волині. На Закарпатті цього року лише в Мукачевому 5 кандидатів-клонів, а в Одесі на вибори йдуть одразу 44 Дарт-Вейдери. Політичне клонування захлинуло Україну. В Миколаєві на посаду міського голови серед 18 кандидатів одразу троє Дятлових. Технологія проста і ефективна – заплутати виборців і відтягнути голоси. Цих людей убеждали виключно за вознаграждення поучаствовать в этих грязных технологиях. Но как уже были и серьезные переговоры с рекламными компаниями, где у нас забрали бигборды. Уже были повестки в правоохранительные органы и уголовные дела. Появились двойники. Фахівці твердять, такі технології переважно використовує один з двох фаворитів виборчих перегонів проти свого конкурента. Іноді так можна виграти критичний відсоток. Хоча депутат Луцької міської ради Олександр Семенюк вважає, його двійник може перетягнути до 5%. Такі технології діють, і вони дуже суттєво впливають на результат. Його однофамілець-підприємець клоном себе не вважає. Люди не дивляться на прізвище, люди дивляться на партії. Він іде як в облраду, так і в міськраду. Я йду в міськраду, в мене є свій погляд. А він хоче або туди перепригнути. Чимало однофамільців зареєструвалися на виборах очільників міст на Закарпатті. В Ужгороді по два Андрієвих, Качурів та Чубірків. П'ятеро Чубірків балотується і в мери Мукачевого. Тут також чимало балог. Справжня атака клонів в Одесі. В тамтешню міську раду балотується одразу 44 дарти-вейдери від одноіменного блоку. Серед них 15 дартів Володимировичів, 6 дартів Миколаєвичів та навіть одна дарт Олександрівна. Формально жодного порушення закону. Еще до выборов на детском форуме было размещено объявление о наборе желающих поменять свои паспортные данные на Дарта Вейдера за определенное вознаграждение. За зміну прізвища платили за вдаток, решту обіцяли дати після реєстрації кандидатом в депутати. Загалом $250. Пропозиція зацікавила одного сантехніка, одного слюсара та майже 30 безробітних. Було б і більше, однак у виборчкомі деяких персонажів забракували. Они дали возможность нам зарегистрировать всех дартвейдеров, которых мы хотели. В результате пострадал каждый украинец, потому что он не смог демократично прийти и сделать свой выбор. Засилля клонів – це політична маніпуляція, яка свідчить про низьку культуру учасників виборчих перегонів і небажання вести свою кампанію чесно та прозоро. Однак незаконно дії двійників чи тих, хто змінює прізвище, назвати не можна. Тож перепон для їхніх хитрощів законодавці наразі не придумали. Олена Мілова, Олена Горячева, Катерина Курбанова та Світлана Ковбиця. Факти ICTV.